Величенко не просто солдат. У мене бійці йдуть у бій зі ім'ям на устах. Посміхайтеся, Павличенко. Посміхайтеся. Ми відступаємо. Розумієте? Відступаємо. І несемо величезні втрати. І завтра цими втратами будете ви! Війна не тільки смерть. Війна – це таке життя. Якщо ти не придумаєш, заради чого тобі жити, то тебе вб'ють. Люд, я...